Що там, зайчик? Ти вже собачку хочеш нагодувати, да? Собачку хочеш нагодувати? Їж, їж, їж печиво. Їж. Ти молодець, да. Да, молодець. Треба сил набиратись. Да, Ромасик? Да, печиво там, Ромчик. Да. Кажи, нагулявся, набігався. До дівчат залицявся. Да, такі дівчата гарні там сидять. Спілкувався, каже, з ними, да, спілкувався так. Прикольно. Да, Ромасику? От і Ромасик. Печиво розкидає. Да? Печиво Ромасик розкидає. Що там, Ромчик? Опа. Де печиво ділось? Нема? Все? Нема печива? Рома, де печиво? Нема? Де печиво? Зай, де печиво? Де? Там десь, да? Викинув?